Озутело на выезжене Елкарян Рахваган Лиитон активиста тозутете Рахвализан музейн пигал кюкке кижан мастер-классан. Сихюхтуте губернаторан пустон каути кевелият Рахвас, куди мен йоко солдых ляги школы но постоят. Енна вахнали на карьялане пига кижа он гюве сил, гу йога генеристика он зовой ухту атак спорту и лаутуксах, кудо хейпи Эриксах Валмисто. Кюкка пелата кешалла, мутта нют мюа олема шемасет рохкет, шемасет воймаккахат, йотта мюа нют талвеллаки пелуамма тета кюкка. Мюа эмма варая ни шаетта, ни тулта, ни паккаиста, ни лунта, вайн пелуамма тэхэ кюкка. Такачо тэне пиена лунта вилля эй оле, ja mitä mieleen ruotoa? Myö pelaamme kyykkää. Kun tulee lunta, niin kyllä myö rupeamme vielä isuksella käydä. Спортан дотерви гьон ву венгантузі саготал ві олімпіоду кіжон кюннуксел, рахвиглізес музей свойнах те суксій, кудолу льхіх тель тих ківіка він мечастея да кескі аян карялан войну мєхет, тію стоа міон антикайзен ладу, саготут та воа тунди тулан карялан спорту чуян елаян керду муксіх. Юхтену гіес он турі на спєтун олімпіодан войте Євгенія Медведєва. Із 18 олімпійських медалей, Каїхса стосту олімпіоду медалі, скуду от карялан спорту, чи от суадих олімпіоду кіжон гісторія найгах, каксі тосту медалі суадих їхтаят. Кай не толах кулду медаліт. Юхтану нілюс он Федор Михайлович Терентьеван медалі, куду он спорту міясай Італія свону тугат ухекса садо візікюмен кузі. Карелан муан когу история найга хихтемина оле рахвахан эреномазенно элэян таванно суксил талвизин кяудых калых да мечастетых. Сэндаги суксат вяльтамятах кулутах карелан рахвахан перендолиза культурах да аргипявях. Альбина Григорьева, Александр Роськин, Павел Музыка, Вестит Карел, Петровской.